Тараса, команда зібралася після такої тривалої паузи, давно один одного не бачилися. Думаю, що встигли заскучити з кінця вересня. Так, вже ж багатьох хлопців давно не бачили. Вчора довго сиділи, розмовляли і на обіді, і на вечері. Тобто завжди радий бути у збірні, завжди радий зустрічати друзів і поспілкуватися, дізнатися, як справи, тому що дійсно довгий час не бачилися. Ми тут тренуватимемося на базі футбольного клубу «Брентфорд», клуб англійської прем'єр-ліги. Але клуб такий цікавий, невеличкий, але затишний. Які твої враження ось від першого тренування? Як газон, як взагалі тут роздягалка і все? Ну, я скажу, що така дуже, скажімо, європейська база, тобто невелика, але головне є поля, я думаю, є гарний фітнес. Те, що треба для футболу. Зараз ми так подорожуємо багато Шахтарем, і там тренуємося і у Польщі на базі Легії Варшави. Зараз такі затишні роблять бази, в яких максимально все сконцентровано для того, щоб займатися футболом. А так як команда грає в англійській прем'єр-лізі, а вже ж у них добрі кондиції для цього, і поля, і в гарному місці, тому ми усім задоволені. Що газон гаразд? Так, для цієї пори року гарний газон. Ми бачимо, що хлопці, які грають у чемпіонаті України, там гарні поля, раз-два і все, і закінчились. Тому таке поле, я не можу сказати, що воно ідеальне, але, скажімо так, якщо взяти з 10, то десь на сімірочку десь хватить. Перше тренування під керівництвом нового тренера Руслана Ротаня. Які враження від його тренерського стилю? Ну, перше тренування воно було направлене на те, щоб ті, хто грали, відновилися. У нас була така дорога довга учора. Ті, хто менше грали, хлопці, порали футбол. Трохи там тактичного завдання вже, що часу мало, треба підготувати команду, тому я думаю, що таке буде все насичене теорії, щоб після довгого перерива згуртувати колектив і вже втілити своє бачення футболу. Ну, він вже потрошки його зараз втілює, дещо вам уже дає розуміння. Він достатньо такий активний тренер, таке враження у мене склалося. Ну, вже ж, по-перше, він молодий, енергічний хлопець, скільки років грав у футбол і зараз вже перейшов на тренерську роботу, вже має свій досвід, тому, а вже ж він енергічно, він розуміє, що наразі він головний тренер національної команди, яка відповідальність на ньому, тому живе футболом, живе цією грою, і ми вже ж всі, хто знаходиться у штабі національної збірної, весь склад, ми готові допомогти, тому ми бачимо, що є там деякі гравці травмовані, вони все одно прилетіли підтримати, то ми будемо всі, хто здесь знаходиться, будемо робити все, щоб допомогти і Руслану Петровичу, і національній збірній здобути гарний результат.